Всім привіт! Ми поговоримо сьогодні про західну отруту, отрута, як бачимо, в лапках, в українському плакаті пізнього соціалізму. І перед тим, як почати розглядати ці плакати і говорити, розкривати цю тему, я би почав з такого діалогу. Отже, уявимо собі 86-й рік, київський будинок кіно, готується до кінофестивалю, приходить художник плаката Ашота Рутюнян і приносить свій варіант, свій проєкт плаката до цього кінофестивалю. Засідає художня рада, і один з членів художньої ради каже: «А ви зверніть увагу, це ж хмари не наші, це хмари зарубіжні». Ашот відповідає: «Які зарубіжні? Про що ви говорите? А ви член партії?» «Так, ну і що? А чому ви такі хмари намалювали? При чому тут член партії і хмари? Ви що, хмар не бачили? Це ж грозові хмари. А чому грозові? Поясніть. Над Києвом і грозові хмари». Такий доволі, я б сказав, сюрреалістичний діалог. Про що він говорить? Він говорить про те, що члени художньої ради, відповідно, це був представник партії, які входили в художні ради, які затверджували плакати, вони стурбовані. Вони бачать, що з плакатом щось не те. А звичайно, Ашот Рутюнян специфічно це намалював, очевидно, він розповідав, що там було багато такого сюрреалізму. Але слово «сюрреалізм» не звучить ніякі застереження, не звучать щодо змісту чи якихось конкретики щодо стилістики. Але видно, що це хмари зарубіжні, як би це абсурдно не звучало, що це щось не наше. Отже, ми поговоримо про ці впливи не нашого, буржуазного, зарубіжного на український радянський плакат пізнього соціалізму. Ми бачимо у 70-х, 80-х роках сюрреалізм, бачимо оп-арт, бачимо поп-арт і навіть психоделію в плакатах, які видаються державними видавництвами за державний кошт і, відповідно, супроводжують. Переважно це естрадні плакати, тому вони супроводжують виступи українських радянських артистів. Звідки ж взялася ця отрута і як же ж ці прояви проникали до Радянського Союзу? Відлік тут треба вести з 57-го року, з великого фестивалю молоді і студентів, який відбувався у Москві в той же рік, і до цього фестивалю готувалися. Це була перша така велика подія, коли до Радянського Союзу приїхали, мали приїхати тисячі людей, молодих людей, як тоді вони казали, прогресивної молоді, але все ж таки з капіталістичних країн. І от бачите, до фестивалю готуються, вишиванки одягнули, на бандурах грають, і ось ці гості приїдуть. Приїздять гості, це виглядає зовсім інакше. Що привозять ці гості? Ці гості привозять джинси, що для молоді просто було чимось неймовірним. Вони привозять рок-н-рол, вони привозять музику, вони привозять англійську мову і цей сленг англомовний. Отже, це величезне зіткнення і це величезний стрес, який, скажімо так, тривав ще багато-багато років. Очевидно, я тут трішки перебільшую, не одна подія, але загалом хрущовська відлига і оце відкриття радянського світу на впливи Заходу, воно мало кілька таких етапів, подій. Наступного року, в 58-му, відбувається велика виставка мистецтва соціалістичних країн, країн соціалістичного табору у Москві. І, відповідно, ці віяння, ця естетика Заходу, вона поступово, звичайно, в більших містах швидше, але вона проникає в середовища, передовсім радянської молоді. Це викликає занепокоєння. Ми вже в 57-му році, ще перед фестивалем, бачимо ось таку доповідну записку міністра культури СССР, яку він пише в ЦК КПРС.
Тут довгий текст, але йдеться про те, що молоді радянській все це подобається. Буржуазна занепадницька художня культура їй подобається. Молоді люди симпатизують цим творам на виставках, вони захищають в результаті формалізм і так далі, і так далі, і так далі. І зрештою, в кінці вони виступають проти методу соціалістичного реалізму, що було святим. Зауважте, це початок 57-го року, навіть ще фестивалю не було. Але коли з'являються оці контакти, коли їх стає більше і більше, то, звичайно, симпатиків цієї західної естетики стає ще більше і більше. Звичайно, що цей фестиваль в Москві проходить, виставки в основному в Москві і в Ленінграді. Найбільш масовими каналами і цими джерелами інформації про те, що відбувається на Заході, була періодика соціалістичних країн, періодика зі Східної Німеччини, з Болгарії, з Угорщини, яку можна було порівняно вільно переплачувати радянським громадянам. Тому що це соціалістичні країни, відповідно, можна тут це читати. Але і в журналах східнонімецьких, і особливо польські журнали, вони репродукували там усе те, що відбувалося на той час у країнах буржуазного світу. Таким чином, вони ставали такими каналами інформаційними, з яких просто дізнавалися художники в СССР, зокрема тут в Україні, про все те, що відбувається за кордоном. Так що поінформованість була доволі сильна. Причому ці журнали – це не тільки професійні журнали, такі як «Проєкт польський», але це також такі журнали, як «Ти і я» чи інші, в яких оце просто оце оформлення, воно, оці обкладинки і ті ілюстрації, все те, що було всередині, воно просто зносило голову метафорично нашим вихованим на соцреалізмі молодим художникам. Тобто це було щось неймовірне, і це був якийсь паралельний світ, який став раптом доступним. Занепокоєння це наростало, занепокоєння ідеологів партійних органів. І, відповідно, з'являється ціла армія мистецьких критиків, яка протиставляє радянську естетику цій буржуазній. Вони вже не приховують, вони вже самі в цих книжках репродукують ці твори західні, але вони їх оголошують гниллю, сміттям і всім тим, що просто так чи інакше занепаде, помре і так далі. Дуже парадоксально, саме ці книжки стають джерелами інформації про те, що відбувається на Заході. Зокрема, якщо ми на обкладинці бачимо такий чудовий оп-арт, то ми дізнаємося про нього саме з цих книжок. І зауважте, як тут назва трактує по ту сторону. Тобто ми маємо якби два світи. Маємо світ добра, світ зла, світ щасливої радянської дійсності, а по ту сторону є оце занепад і загнивання. Але що робити, коли по ту сторону опиняються якісь речі, які створені в Польщі? Тому що Польща належить до цієї сторони. Країна в соціалістичному таборі. Але в Польщі ми маємо ось такий, скажімо, приклад плакату до Варшавського бієналі, який просто наслідує і просто в тренді тодішнього захоплення оптичним мистецтвом і оп-артом. І, відповідно, те, що робить Ленс Вайман для Мехіко, те ж саме через два роки ми маємо в Варшаві на бієналі. Відповідно, це занепокоєння, воно щораз частіше концентрується саме на Польщі. Тому що поляки якось відрізняються. Вони в цьому соціалістичному таборі роблять таке, вони є настільки зухвалими, що не могли би собі дозволити робити румуни, угорці чи інші. І тут видно критику цієї виставки 58-го року, де поляки були, як тут, кричущим винятком із загального реалістичного тону.
Тобто в Польщі відбувається щось дивне, і вони є якоюсь аномалією. Але вони є по нашу сторону, тому інформація їхня може спокійно сюди проникати. Усі художники, плакати, з якими були записані інтерв'ю, це ті, хто сьогодні в похилому дуже часто віці і пригадують дуже добре, власне, 70-ті роки, чи навіть трішки швидше. Вони говорять про цю періодику і, зокрема, про журнали з Польщі, як про певну альтернативну освіту. Тут просто фантастична цитата одного викладача марксизму-ленінізму, пригадує Георгій Шевцов, який каже: «Його падліца учать, а він йде в бібліотеку і просить журнал «Польща». Тобто це така невдячність. Як же ж так? Тебе радянська влада тут виховує, вчить і показує тобі кращі зразки, а ти ж, сволоч, йдеш і журнал «Польща» розглядаєш, і більше тобі це подобається, ніж те, що ми тобі, говоримо і показуємо». Відповідно, аргумент який? Каже Шевцов: «Польща – соціалістична країна, і вони роблять таке, значить і нам можна». І цей аргумент вбивчий, тому що, справді, що ж ти заперечиш? Польща, значить, Республіка Людова, і все там під контролем радянської влади, відповідно, нема чому заперечувати. А от поляки, як каже Шевцов, були просто геніями з точки зору, передовсім, мистецтва плакату. Тут треба сказати про два, якби, такі канали впливу і два аспекти. З одного боку, Польща була інформаційним майданчиком, і через ці журнали показували все те, що діялося у світі, але Польща також мала оцей феномен плакату, польського плакату, який на весь світ був знаний. І оці підходи, ці методи поляків до творення плакату, вони були просто неймовірними для, власне, українських художників. І це справді була велика школа для усіх. Те ж саме говорить Олег Викленко з Харкова. До нас весь Захід йшов, це через Польщу. Говорить Володимир Лісняк. Багато з тих стилістик, з тих трендів, вони сприйняли як польські. Навіть якщо поляки у своїх роботах, скажімо так, використовували не свої знахідки, не свої винаходи. Але для українських, радянських художників плаката це були поляки. І джерелом, скажімо, знання про психоделію чи про психоделічну стилістику були не британці чи, скажімо, якісь там фріки з Каліфорнії, а це були якраз поляки. Отже, самі польські художники плакату, і тут я мав можливість розмовляти з М'ячеславом Василевським, вони були свідомі цієї місії, вони зустрічалися з радянськими художниками і, відповідно, розуміли, що вони мусять їм щось показати, що через них проходить оця інформація. І, відповідно, жартома так називали, самі називали свою Польщу найвеселішим бараком у соціалістичному таборі. Тому що вони спокійно могли виїхати до Франції чи виїхати ще кудись, а їхні колеги, друзі з Угорщини чи з Румунії не могли собі цього дозволити. Тобто Польща звучить у цих матеріалах, у архівних матеріалах спілки художників, в обговореннях і в цьому професійному дискурсі постійно. Тобто від кінця 60-х років ми маємо в архівах оце план роботи секції на 68-й год. Це секція плакату київська. У них запланований відбір до виставки на бієналі. Бієналі в Варшаві стає таким дуже важливою подією. Що два роки, і 68-го року відкривається цей музей плакату. І це така мекка для українських художників. Усі вони або були там, або посилали роботи туди, або принаймні розглядали жадібно всі ці каталоги, які хтось звідти привозив. І от 68-й рік, відбір робіт на бієналі. А в протоколі за 76-й рік ми бачимо, що звітуються художники,
перед тими, хто не їздив. Тобто одні їздили, другі не їздили, але от Шостя показує діапозитиви. Художник плаката Віталій Шостя. Тобто фактично ті, хто навіть не їздили, за посередництвом своїх колег, вони дізнавалися, по-перше, про польський плакат, а по-друге, про плакат японський, американський, французький, швейцарський, і всі ті зірки були представлені в Варшаві на Бієналі. Таким чином, це була якби це був такий найкращий інформаційний канал. Коли Шостя там був, привіз слайди, все це перефотографовувавши ретельно, і показував це в спілці художників в Києві. От 84-й рік, зауважте, знову Шостя звітує про зустріч з художниками Польської Народної Республіки. Тобто він знову показує слайди і каталоги. Тут треба сказати, що в системі оцього спілчанського життя там обов'язковими були певні лекції, семінари з політосвіти. Приходили з ідеологічних відділів партії співробітники, читали лекції. Тобто вони цих художників якби ідеологічно підковували. Але те, що ми бачимо з архівів, те, що ми бачимо з тих ретельно зафіксованих стенограм, показує, що є паралельний канал, є паралельна освіта, яка говорить, очевидно, про щось зовсім інакше. І не маємо ми навіть сумніву, що те, що показує Шостя в цих слайдах, більший має вплив на цих художників, ніж ота лекція з представника ідеологічного відділу партійного і якісь там політінформації. Таким чином, цей вплив і ця Польща стає якби таким вікном, такою школою. І це, знову ж таки, Шостя говорить, зрештою, те саме. Це стає місцем у завісі, через яке можна було пронести одну валізу. Так гарно він тут метафорично висловлюється. Все, що було в Європі, йшло через Польщу. Знову ж таки, ми маємо велике занепокоєння. Велике занепокоєння цим польським впливом і цим каналом. Зупинити це ніхто не може. Стримати і, якби сказати, опаплюжити ніхто не може, бо це соціалістичні наші колеги. А у них плакати, які присвячені якимось там партійним з'їздам чи якимось подіям, чи навіть плакати польські з техніки безпеки. Вони якісь такі неймовірні і зовсім не соцреалістичні. І зробити з цим щось дуже складно. І, відповідно, дуже цікаву тактику знаходять ідеологи і мистецтвознавці. Вони пишуть, що польські майстри базувалися на вивченні радянського плакату 20-х років. І тому вони такі круті, тому вони такі хороші, і тому вони такі цікаві. Вони насправді вчилися на радянському плакаті. І це дуже цікава публікація, 79-й рік. Вона показує фіаско, вона показує програш. Вона показує те, що змирилися. Змирилися всі, що цей канал є, цей плакат кращий, на ньому всі вчаться. Ну і добре, нехай так буде. Отже, ми говорили про цю отруту заходу західних стилістик, яка проходила найбільше через Польщу, через такий інформаційний канал. Давайте глянемо, як же ж це виглядало в плакаті. Давайте подивимося на конкретні твори. І тут треба сказати, що найкраще це проявляється у естрадному плакаті. У естрадному плакаті, тому що це специфічний жанр. З одного боку, цензура там не була така строга, а з іншого боку, це дуже було співзвучно музиці і всьому цьому руху вокально-інструментальних ансамблів. Для органів безпеки, для партії виглядало безпечнішим створити радянські альтернативи у вигляді цих ВІА, вокально-інструментальних ансамблів, аніж молодь буде ходити і наспівувати Бітлз чи якісь інші пісні з буржуазного світу. Тому це підтримувалося, сприяли цьому. І тут треба нагадати
як же ж виглядала, як же звучала ця музика. Оце були такі гібриди української якоїсь мелодики з західними ритмами, з західним звучанням і західними якби трендовими музичними конструкціями. Те ж саме було в одязі. Якщо ви подивитеся на відео чи на фотографії, то ми маємо усі ці патерни, вишиванки і аплікації ніби з народного одягу, але накладені на крій, абсолютно модний західний крій модного одягу, розширені донизу штани і так далі, ну і про зачіски можна говорити і про все інше. Тобто це є така гібридність. Можливо, найкращою ілюстрацією цієї гібридності є ансамбль Кобза і їхній винахід поєднання електрогітари і бандури, з якого вони створюють електробандуру. Тобто оця електробандура – це є така гарна, як би сказати, метафора усього того, що я зараз буду показувати. Отже, як виглядав сюрреалізм? Сюрреалізм виглядав так, як це було в 70-ті роки на численних рекламних якихось шпальтах в журналів. Тобто сюрреалізм у 60-ті він був все ще на піку. І от Рене Магріт, що в кінці 20-х чи в 30-х роках малював, те потім робив знову в 60-х, тому що сюрреалізм був цікавий також і в той час. Але це був один з тих стилів, якого найбільше надуживали чи зловживали. Тобто він був всюди. Реклама комерційна була переповнена от таким сюрреалізмом. І тут питання велике, чи це під впливом Магріта, чи це під впливом цих рекламних шпальт в цих журналах західних. Але ми маємо, ось Валерій Вітер робить такий плакат для Кобзи. Ну і тут знову ж дуже важливе оце поєднання. Стилістика ніби якась не наша, оцей сюрреалізм. А що таке Кобза? І оця ця семантика та і назва ансамблю, вона дуже українська. І маємо в цьому поєднанні українське, але не радянське. І от оце дуже було важливе, такий комунікаційний такий аспект цих плакатів. А що Таротюнян робить? Він був загалом художником двох київських кінотеатрів, і він малював такі гіперреалістичні афіші для кіно. І, очевидно, тут вплив титрів. Ну, ми тут точно бачимо якісь зоряні війни чи ще щось. Але це українська група «Стожари». І коли «Стожари» – слово, та ми маємо в, так би мовити, естетиці «Зоряних воїн», то це, знову ж таки, те ж саме. Це є електробандура, та? Це є поєднання чогось українського і цього західного. Петрененка він тут зображає в такому образі якогось воїна, який врятував щойно весь світ, чи якогось самурая, там, або він зараз врятує це місто. Отакий тут не стільки Петрененко, як голова Петрененка вширяє над водами, і дуже гарно тут можна ілюструвати власне ці концепти сюрреалізму, в яких мусить бути щось дивовижне або моторошне. Оце такі два поняття чи два концепти, які для сюрреалізму дуже, дуже характерні. Про цю моторошність пише Фройд в одноіменному своєму тексті. І це дуже багато експлуатують, власне, сюрреалістами. Тобто це моторошно, коли голова фактично з води вилазить, а там якісь риби, там якісь ще щось. Ну і що говорить сам Ашот про цей художник? Коли я його запитав про ідею, яка ж була ідея, а він каже, та нема ніякої ідеї. Могло бути так, а могло бути сяк, а могли бути ще й капля, а в каплі портрет і так далі, і так далі, і так далі. І тут, розумієте, це є як найкраще співзвучне до самого маніфесту сюрреалізму 24-го року. Знову ж таки, суть сюрреалізму в такому чистому психічному автоматизмі, де ти виражаєш, чи вербалізуєш, чи візуалізуєш все, що тобі прийшло в цю секунду в голову. Тобто тут немає ідеї, немає сюжету. Це просто такий потік, власне, цих
цих якихось думок, які в тебе є в дану секунду. Треба сказати, що сюрреалізм в часи перебудови, він дещо трансформувався. Ми маємо якби візуальну мову ту саму, але він тут має ідею, і тут є такі концептуальні зображення, такі метафори складних понять. В даному випадку Вишневський з Панфіловим роблять такий сильний образ геноциду культури, геноциду народу. І якби тут сюрреалізм був добрий, щоб зашифрувати в такому образі щось складне і щось, що хотілося висловити. Те ж саме тут можна сказати про плакат Валерія Вітера з цими дзвонами. Його, до речі, цензори питали, а що ж це таке, чому це над Києвом нічне небо, чому це дзвони, вночі дзвонять, ви на що взагалі натякаєте? Та Вітер не розгубився, треба сказати. І каже, так вони ж не вночі, вони просто в космосі, а в космосі завжди ніч. Тому це просто так має бути. Ну і цей плакат надрукували. Таким чином цей сюрреалізм був або повністю автоматичним, або мав якусь метафоричність в часи перебудови. Але якщо ми говоримо про візуальні такі прийоми, і вони характерні, і вони якби дуже співзвучні з західним сюрреалізмом в образотворчому мистецтві. Оп-арт. Оп-арт, оптичне мистецтво, знову ж таки. Ну, я дуже сумніваюся, що виставки в Нью-Йорку в середині 60-х років і ці роботи, чи там британки Бріджіт Райлі, чи американських художників, що вони були ось відомі українським плакатистам. Швидше за все, це було за посередництвом, знову ж таки, графічного дизайну. Знову ж таки, бачимо те, що робив Вайман з Мехіко в 68-му році. І цей оп-арт, він прийшов за посередництвом оцих дизайнерських якби інтерпретацій. Павлусенко робить такий плакат для книжкової виставки. Якщо ми відріжемо, от відрізали би ми цю верхню частину, це просто можна в раму і на виставку оптичного мистецтва. Це є вершинна форма абстракції, і це є, власне, ця отрута абстрактного мистецтва, яке проникає в нашу розумію, радянську дійсність. Але вона тут тріумфує на виставці, причому зі символікою кольору тут все в порядку, так, червоно-синє – це радянська Україна. Все тут добре, але ми ж бачимо, в чому справа. Ми бачимо, що це просто зображення оптичного мистецтва, і нам цікаво, як воно мерехтить. А те, що там за змістом – це діло другорядне. Ось квартет «Явір» невідомого автора, але це він повторює. Це мерехтіння повторює, знову ж таки, те, що було в тренді після Мехіко 68-го року. Є цікавими такі приклади, коли намагаються цей оп-арт від абстрактного мистецтва перевести в якусь конкретику українські художники і намагаються ілюструвати зміст. Скажімо, тут ансамбль «Десна», і тому тут ці хвильки мерехтять. Ансамбль «Смирічка», і тому тут якісь ці ламані лінії, які нібито ілюструють цю смирічку. Тобто оп-арт стає менше якби абстрактним, більше ілюстративним, але тим не менше ці мерехтіння, вони дуже, дуже важливі. Далі є приклади і хороші такі адаптації всіх цих студій і всього цього вивчення українського народного орнаменту. Тому що всі художники плаката вчилися в інститутах, в училищах, вони всі вивчали народний орнамент. Практика, на практику їздили чи ходили в музеї, замальовували ці взірці. Оце національне за формою, а соціалістичне за змістом, оця формула соціалістичного реалізму, вона передбачала, що молоді художники повинні вчитися народного мистецтва, фольку. І тут цікаво, як оці, ну, з одного боку, чисті такі абстрактні композиції в дусі оп-арту, але з іншого боку, як вони інкорпорують
оці знання і оцю естетику українського орнаменту, в даному випадку Дмитрюков, і тут от невідомий автор в цьому плакаті до «Вія Краяни». Ну, з одного боку, це оп-арт, а з другого боку, це такий нормальний килим якийсь народний, і скажімо, тут ми можемо це натхнення дуже чітко побачити. Також є багато таких прямих наслідувань, майже копіювань, вазарелі. Є також, я тут не показую, є достатньо плагіату, відвертого плагіату, тому що можна було перезняти з якогось західного журналу, швиденько тут щось видати, і ніхто ж не знав про цей журнал чи про цей оригінальний плакат, особливо, якщо цей плакат, скажімо, з Японії. А він був репродукований в якомусь там польському журналі, і ми тут в Україні його вже бачимо і сприймаємо в рекламі якогось вокально-інструментального ансамблю. Далі поп-арт. І поп-арт – це, знаєте, така кульмінація когнітивного дисонансу, я б так сказав. Тому що назви цих вокально-інструментальних ансамблів до глибини українські. Стилістика і зображення тут ну просто найбільш відверто нерадянське. Я би так сказав, воно навіть антирадянське. Тобто ми маємо усю ту буржуазну, американську в даному випадку, естетику популярної реклами і поліграфії, всього того, що було у поп-арті. Ми маємо якби одягнуто на тематику української пісні. І от група «Світязь», вона виглядає так, ніби це якась американська поп-група. Ну і тут дуже важлива, знову ж таки, дуже важливі конотації щодо української ідентичності. От вона, цей плакат про українську групу, про українську музику, але вона не радянська. Вона тут точно не радянська, вона тут, ну я б сказав, багато в чому навіть антирадянська. В такій стилістиці і одягнута в таку стилістику. Червона рута. Якщо червона рута виглядає з такими вибухами, спалахами, такими якимись металічними відблисками і такими зірочками. Окей, п'ятикутна зірочка – це і в американському поп-арті, і в радянському маємо гарне співпадіння. Можна використовувати, цензура пропустить. Якщо червона рута виглядає так, то вона точно українська, бо це червона рута, і вона точно не радянська, а може і навіть антирадянська. Гурт «Олеся» з цими проміннями, і тут в нас відразу з'являються такі алюзії на роботи Роя Ліхтенштейна чи Таданорі Йоку в Японії. Так чи інакше, ця «Олеся» дуже, дуже сучасна і дуже така в тому плані прогресивна. Софія Ротаро виглядає тут абсолютно як американська поп-співачка, а не радянська, з цими всіми зірками і з цим об'ємним леттерінгом її імені в перспективу. Так? Що також важливо, аерограф. Так? Аерограф як інструмент, він дозволяв робити всі ці бліки, відблиски, і фантастично це виглядало, реалістично, і так навіть гіперреалістично. Тут можна ще говорити про гіперреалізм і про такий фотореалізм, який теж був в тренді в Америці. Отак виглядає логотип Олесі з таким металіком, з таким відблиском. І це те ж саме, що на альбомі Джеррі Гарсія, який ну, фанати слухали і там, і зрештою сюди теж платівки провозили. А вони, в свою чергу, беруть і запозичують оці хромовані чи нікельовані на накладки на автомобілі. Тобто це якраз оця естетика, оця стилістика поп-арту, яка таким чином кочує до радянського гурту. Знову розширений, підкреслений цей растр, який ми бачимо в Ліхтенштейна. І ми бачимо ці такі свічення, ореоли, які вже тут близькі до, ну, зрештою, вони близькі до психоделічних якихось таких свічень і того, що ми бачили, того, що є
в плакатах до кислотного року, чи цієї психоделічної музики британської, чи особливо в Каліфорнії, в Сан-Франциско, оцей осередок. І тут Віктор Москозо робив дуже схожі речі, схожі плакати. І таким чином ми маємо навіть прояви психоделії. І Валерій Вітер тут робить такий своєрідний, скажімо так, передає привіт гіппі і Flower Power з цими квіточками, і світиться в нього ця Прохорова, ніби українська радянська співачка, ніби тут все окей за змістом, але за формою. Ну це точно Flower Power, так? Такі якісь образи, знаєте, так ніби з якихось вечірок і гепенінгів десь в якихось лондонських, знаєте, клубах чи клубах в Нью-Йорку, андеграунд, де проєктуються кольорові зображення на артистів, на музикантів, і все це, так би мовити, сплітається в один такий психоделічний екстаз. Звичайно, всі під наркотиками і під галюцинаціями. І це все, ще раз повторюю, у великому, красивому, дорогому, гарно виконаному плакаті радянської України, який друкується за державні гроші в державному видавництві. Я працював якийсь час з колекцією психоделічних плакатів в музеї дизайну в Нью-Йорку. Так от я вас запевняю, що вони в 5 разів гірші, дешевші, на нещасному папері і такі, знаєте, дуже слабенька поліграфія. А от радянський психоделічний плакат, оце серйозні кошти і серйозна, красива, якісна поліграфія, дуже гарний, якісний папір. Маємо такий парадокс. Те, що в Сан-Франциско було в андеграунді, те в радянському контексті і дійсності є, ну, якби спонсороване державою. Тут знову Валерій Вітер, очевидно, передає привіт Бітлз і «Жовтій субмарині», і ми бачимо, як ця кобза. Валерій Вітер, ось він зображений по центру, він є солістом головним гурту «Кобза», і він є професійним художником плакату, автор багатьох плакатів до свого гурту і взагалі таким лауреатом багатьох конкурсів, дуже гарним українським плакатистом. Ну, звичайно, що він знає про Бітлз і про автора значить, «Жовтої субмарини», і вони розглядають ці каталоги, вони звідти черпають своє натхнення. Тут плакат з Сімферополя невідомого автора, знову ж таки, Уес Вілсон, «Сан-Франциско, 67-й рік», це те ж саме, фактично, ми бачимо за цією візуальною мовою. Шоу «Grateful Dead», ця легендарна група, та шоу «Шторм», український радянський ансамбль. Ну, він тут вже не ансамбль, тут є біт-група, та тут назва вже трошки інакша. Ну і оці вигини, нечитабельність оцього напису «Grateful Dead» в іншому плакаті Вілсона. Знову ж таки, наслідування цієї нечитабельності ми бачимо у групі Товтр. Таким чином, ми маємо в цих радянських естрадних плакатах такий гібрид. Гібрид українського змісту з нерадянським, буржуазним, ворожим, дуже часто антирадянським стилістичним виразом. І можна хоч що говорити, знаєте, про те, що це якби такий жанр несерйозний, що політичний плакат був інакший, що це було тільки зв'язано з концертами. Але ці листи величезні висіли на вулицях, і вони багато чого промовляли саме про українську ідентичність, як про сучасну, як про ту, яка перебуває в світовому контексті і яка не обов'язково є радянською. Okay.